Тут до цього острова. І цей, і диви, що я знайшов. Короче, айфон валявся в чехлі. Хтось просто потеряв, коли плив на лодці. Я його попробую до берега дотягнути, але мені десь часок назад плисти. Ось таким успіхом. Похоже, що він вроді би тримає. Стоять. Ножом просто вот это отрезать. Вот ласты их надо носить, давай. Вот, чтобы прицепить вперед. Мангал, что вот там место есть для мангала сзади. Вскрываем мы его. Там надо, Саш, открыть идти. Кого? Оно тут так закисло, уже невозможно открыть. А порвать клеенку? Так порвать, але чем ей порвать? О, давай, о. Вроде открылась эта сторона. Здесь я его вскрыл. А, тут, наверное, треба разделяти. Це. Угу. Вот. Разделяем. А, наверное, чекай. О, якоїсь трошки влаги є на айфон. Має бути водонепроницаемый. Водичкою. Диви, який чехол. Айфон попробувати поставити на зарядку. Так, ну що, я його протер. Він сам в класному состоянні. Тільки лопнутий скрін-протектор. Тобто скрін-протектор треба взагалі зняти звідси. Короче, його туди кинули новий. Він як новий. Взагалі як новий. Пролежав він на дні знатно. Довгенько, але так чехол його зберіг. Він в дуже класному стані. Айфоновської зарядки нема, але включаємо Samsung Share. Power Share. Ану. Зарядка пішла. Айфон зарядився, включаємо. Unavailable. Так, в общем, він залочений. Такий гарний хальоний кіт. Хто знає його хазяїв, от, і повідомте їм, що телефон тут. Найдений. Пролежав він в океані, ну, не менше року.